Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відеозвіт в чудовому, прекрасному і дуже цікавому проєкті, як іграшковий бум «Зима 2024». Оксаночка-недошитка, яка має свій канал, яка має чудові роботи, чудову родину, яка надихає, яка мотивує, придумала, вигадала такий цікавий проєкт, як іграшковий бум. Він триває кожну пору року. Дійшла черга і до зимового. Я вже другий сезон приймаю участь і чому безмежно рада. Оксаночка, велика подяка тобі за такий цікавий, крутий і неповторний проєкт. Мені подобається, що нема ніяких обов'язків, нема ніякої теми. В'яжи, що хочеш, викладай, мотивуй і надихай. Я цілий тиждень працювала плідно, показувала вам круті, гарні результати, як на мою думку, я собою задоволена. Обрала цього разу тему «Патріотичні іграшки», «Наші українські іграшки». Я задоволена безмежно, у мене такий настрій крутезний, тому що іграшки вийшли неповторні, круті, цікаві, деякі в повторах. Та не деякі, всі в повторах. Не одної нової схеми, всі в повторах. Але когось в'яжу частіше, когось ріже. Тому буду зараз вам потроху розказувати, надихати. Заздалегідь хочу вам сказати, що всі посилання на авторів цих іграшок будуть внизу під відео. Обов'язково лишу і на Даринку, і на Таню Янчу, і на Аню Батойс. Всі будуть автори внизу зазначені, тому не питайте, де знайти майстер-клас, а просто переходьте внизу під відео і відкривайте посилання. В кадрі ви вже бачите мого одного із готових робіт. Це ось такого ось парубка солдата. Солдат був зв'язаний по платній схемі нашої української майстрині Даринки. У Даринки є свій інстаграм, є ютуб. Посилання буде на її YouTube. Переходьте, питайте. Майстер-клас недорогий, майстер-клас дуже подробно написаний і є там чому надихнутися, чому навчитися. Іграшка цільно в'язана. У іграшки пришивається, що я бронежилет пришивала і вушка пришивала. А все решта в мене вив'язувалася. Руки вв'язуються, руки-ноги з'єднуються, ноги з'єднуються у тіло, з тіла вив'язується голова. Я ще пришивала чубчик. У Даринки в майстер-класі він з вив'язаним чубом, а в мене він з пришивним, тому що мені більше подобається його пришивати. Він тоді старчить цікавіше. Прошивається ще голочкою, ось так йому трішечки волосечка на голові. Ось такий ось красунчик, він мені дуже подобається. З бронежилетом ще трішечки треба погратися, поекспериментувати і зробити такий, щоб він міг зніматися. Можливо, трішки ширше, бо у мене іграшки, вони виходять більш товстіше, ніж у автора. І в мене і зріст набагато більше, ніж у автора. У автора він зовсім маленький, невеличкий. Даринка, я чекаю від тебе солдатика маленького, обов'язково буду його в'язати. Вони зараз користуються попитом такі іграшки, тому не відкладай, надихайся і роби крутий, гарний майстер-клас на маленького солдатика. У Даринки в майстер-класі пікселі вив'язуються окремо, вив'язуються двома способами. У майстер-класі прописано, як це робити. Я обрала більш легкий спосіб для вив'язування пікселів. Це вив'язаний з моточку джинс крезі, відтіночок 7203. Ось така ось у нього ось таке в нього забарвлення, і одразу вив'язуються пікселі. Мені сподобалася ця ідея. Спочатку я зв'язала собі котика, а потім вирішила зв'язати і солдата. Тому зверніть на цей відтіночок увагу, і мені здається, вам також сподобається і дуже спростить роботу вив'язування цієї іграшки. Ось такого ось котика саме з цієї ниточки крезі я вив'язала. Ось так виглядають пікселі.
каска знімається, бронежилет знімається. І ось такий в мене руденький котик. Обожнюю цю схему, це вже схема Тані Янчу. Таня Янчу вигадала мастер-клас і на маленького котика ЗСУ. А хто ще не знає, хто ще не в'язав, рекомендую. Вони дуже круті, вони всі цільно в'язані. Що котики великі, що котики маленькі, вони в'яжуться цільно, пришивається лише вушка. І я вив'язую ще від себе ще хвостики. У мене котики вив'язуються ще й з хвостиками. Бачите, зараз розказую, сама дивлюся, ні, є хвостик. Я думала, я його забула в'язати. Є хвостик, і у руденького також. Ось такі в мене котики, вже вони в'яжуться у мене в повторі не один раз. Я обожнюю цю схему. Єдина може бути перешкода для новачків – це утяжка. Утяжка на мордочки у котиків робиться секретним способом, як написано у майстер-класі. Ну, там все подробно написано, тому, я думаю, перешкод ніяких не буде. Обожнюю цих котиків, вони в'яжуться однією запчастиною. Мені подобається ця схема, я вже її, як то кажуть, вивчила. Нещодавно був пост у Тані з такими котиками. Вона питала, кого я в'яжу, кого я в'яжу. І виставила тільки хвостики і ручки, а я ж подивилася на окраси, кажу, точно котиків ЗСУ. Вона мені каже, ну так, стільки-скільки ти їх вже зв'язала, то ти можеш їх із заплющеними очима розпізнати. Так, мені подобається ця схема, я їх доволі часто в'яжу і буду в'язати і надалі. До цієї бойової компанії я вам хочу ще показати одного героя, який був у мене зв'язаний повністю ще у дні старту. Це був ось такий ось гарний песик, песик-патрон. Мені дуже подобається ця схема, це також Таня Янчу. Це ось такий ось бойовий патрончик. Бронежилет знімається. Далі не заморачуюся з його прикрасами. Не вишиваю йому прапор, не вишиваю йому ще медальку. У Тані є в майстер-класі, це все прописано. У мене мій патрончик ось так продається. Я знаю, що дуже багато дівчат планують його зв'язати. Дуже багато дівчат вже придбали майстер-клас, але все не доходять руки. Хочу порекомендувати взяти його, спробувати зв'язати. Іграшка, знову ж таки, цільно в'язана. Пришиваються, щоправда, тут вушка, хвостик, плямка і мордочка. Ну і утяжка, куди ж без неї. Я цьому, до речі, зробила без утяжки. Вирішила спробувати, в мене всі мої патрони з утяжкою, цьому вирішила не робити утяжку. І непогано виглядає, можна і так пробувати. Тому, хто боїться, не бійтеся, беріть і робіть. Він швидко зв'яжеться і забере тільки на оформлення трішки більше уваги. І що, в мене є ще готові роботи, я вам хочу їх показати. На жаль, я не всі іграшки до кінця зібрала, але обов'язково їх буду збирати, обов'язково їх буду продовжувати оформлювати. Це просто сьогодні вже хочеться випустити відео, так як в мене, що сьогодні день ярмарки, ввечері вже прийду, буде не до оформлення, не до зборки, не до зйомки, тому я вирішила, що треба сьогодні, прямо зараз знімати, показувати і йти далі на ярмарку і далі збирати ті, які не зібрала. Ну, а сьогодні я вам хочу ще показати саме зараз в цьому відео ось таку ось красуню дівчинку. Дівчинка-зайка, зайка по безкоштовному опису від нашої майстрині Анічки. Ось такий ось крутенький. У Ані нещодавно вона собі відкрила YouTube-канал, де вона знімає свої відео, де вона показує свої процеси, де вона ділиться з нами своїми досягненнями. І ми з великим задоволенням спостерігаємо за її роботами. В майстер-класі є опис на хлопчика. Ось такого ось хлопчика. О, побачила, що в мене тут гудзиків ще немає. Досі на булавочках. Аня у майстер-класі показує, як зв'язати ось такого зайчика-хлопчика. Все розказує, пояснює, як зробити утяжку. Дуже цікава тут утяжка, утягується голова.
І тоді вже в ту дирочку, де утягується голова, пришивається вушка. І вишивається йому патріот на щічках прапор України. Ось такий ось красунчик. Мені він також дуже подобається, обожнюю цю схему. Я вже не одного зв'язала зайчика. В'язала дуже багато хлопчиків-зайчиків, а нещодавно розпочала ще й з дівчат. Дівчата також в'яжуться швиденько, бистренько. Знову ж таки, іграшка цільно в'язана, пришиваються лише вушка і лямочки на штанцях. А у дівчинки ще трішечки часу забирається вив'язування спідниці. Спідниця у Ані взагалі крутезна виходить, ну так як майстер-клас на спідницю вона нам не дає, тому доводиться самим вигадувати, як його придумати ту спідницю. У всіх дівчат виходять різні дівчата, зайчики-патріоти, але вони не можуть бути всі однакові, вони і будуть у нас неповторні і різні. Мені моя спідниця подобається, я її продовжую далі вив'язувати таку пишну, об'ємну, і буде обов'язково ще не одна зайка-дівчинка. Це й всі мої готові роботи, які я встигла закінчити саме до початку неділі. Є в мене ще 3 недов'язика, які лишаються, це вже на наступне відео. Я обов'язково в наступному відео вам покажу їх вже готові, закінчені, а ці патріоти відправляються сьогодні на ярмарочний стіл. Задоволена безмежно. Оксаночки, ще раз велика подяка за крутий проєкт. Дуже багато майстринь приймає участь. Посилання внизу буде у першому закріпленому повідомленні. Дивіться, спостерігайте, переходьте, надихайтеся. Дуже багато нових YouTube-каналів є на просторах інтернету, де можна знайти багато натхнення і зарядитися позитивом. Я обов'язково буду приймати і надалі в цьому проєкті участь. Мені він дуже-дуже подобається. І рекомендую вам. Нема умов, нема ніяких критерій, щоб обов'язково їх виконувати. В'яжи в задоволення, став хештег і відмічай автора. Дякую вам, що ви знайшли час, переглянули це відео на моєму каналі, що підтримували мене весь цей тиждень. Доволі важкий, насичений, але плідний тиждень. Я собою задоволена і сподіваюся, і вам було цікаво на моєму каналі. Якщо так, не забудьте, будь ласка, про вподобайку, про приємний теплий коментар і про підписку, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!